54-річний солдат Збройних сил України Геннадій Кривко загинув 20 червня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному. Гена наш трирідний брат, дуже добрий був, щирий, відповідальний. Він наш герой. Він в наших серцях буде завжди. Геннадій Кривко народився у Рівному, навчався у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту, повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті. 30 січня торік чоловіка мобілізували до війська. Він виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Був нагороджений двома медалями – «Залізний хрест» та «Золотий хрест». Про службу він мало чого говорив. Я так рахую, що це були військові секрети. Не розказував. Ніколи не жалівся, що йому тяжко. Хоча ми всі прекрасно знаємо, як тяжко. І навіть про його нагороди ми знали тільки на цих днях. Дуже скромний. Що в нього нагороди є. Поховали захисника Геннадія Кривка на Алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина та Назар Мідріган. Суспільне новини. Рівне.